Зовсім нещодавно швейцарський бренд Certina представив нову варіацію однієї з канонічних моделей свого минулого. Годинника 1968 року Certina DS2. Свого часу в ньому реалізували кілька технологічних нововведень. Наприклад, забезпечили частково утоплену голівкою із системою подвійного ущільнення. Новинка все також має характерну форму корпусу, яка трохи нагадує подушку. Але тепер годинник представлено на браслеті з N-подібними ланками. Сам корпус діаметром 40 мм, товщиною 12,6 мм, загалом полірований до дзеркального блиску. Проте передня пласка частина ранта поруч зі склом має сатинування. Вушка годинника якби інтегровані в корпус, а сапфірове скло опукле з подвійним антивідблисковим покриттям. Мітки та стрілки мають люм суперлюмінова. Також присутня апертура дати в сріблястій рамці. Водозахист моделі складає 200 метрів. Всередині встановлений механічний калібр Powermatic 80-611, пружиною Нівахром та практичним запасом ходу 80 годин. Фанатам вінтажного дизайну нова Certina має сподобатись.